30 серпня по 2 вересня місто відвідали представники громадської організації Переяслава «Джем Толока». В рамках проєкту програми розвитку Організації Об'єднаних Націй «Соціальна згуртованість через участь молоді». А після їх візиту на Енлайті, що поблизу Сухого озера, з'явилося фортепіано, яким вільно можуть користуватися всі без винятку жителі і гості міста. Сьогодні маємо гарну новину. На Енлайті з'явилося фортепіано. Звідки воно, власне, з'явилося в нашому місті? І чи буде воно тут постійно стояти? Як все відбуватиметься? Так, у нас з'явилося фортепіано. Класна новина. Воно налаштовано, воно грає. Як це відбулося? Молодіжний простір взяв участь у проєкті від ПРООН. Це проєкт розвитку Організації Об'єднаних Націй для розвитку молоді. І цей проєкт ми вже реалізуємо з молодіжним простором, з активною молоді перспективною з жовтня місяця 2020 року. Але все було в онлайні, всі були лекції, зуми, все відбувалося в онлайні. І в чому суть цього проєкту? Це обмін досвідом молоді, обмін своїми навичками і між організаціями, да, між громадами. Нарешті влітку нам сказали, що ми можемо зробити цей обмін вже вживу, але в межах області. Не тому, що брали участь вся Україна, але можна було взяти в межах області. Ми вибрали місто Переяслав. Чотириденний приїзд 10 учасників з Переяслава до нас, до Славутича. Все пройшло супер. Ми мали зустріч з міським головою, багато лекцій, тренінг по справі, по темі. Класну екскурсію містом від Ірини Старовойтової. Надіємось, Переяславу все сподобалось нас. Було тепло, класна зустріч, затишно, сподобалось і нам, і надіємося, що їм. І вже перед тим, як вони мали від'їжджати на четвертий свій день, вони нас запросили після вечері в Айбарі до нашої локації літньої, яку ми вже їм показали, вони знали, що вона у нас є, до Інлайту. Це був для нас сюрприз, ми не знали, чому нас запрошують. І побачили тут цю прекрасну річ – фортепіано. Ми так само не знали, як і ви, що це, для чого це, і буде воно тут на постійній основі чи ні. Вони це зробили нам як подарунок, молодь Переяслава, доставили нам його сюди. Не буду уточнюватися, як саме, але доставили, налаштували його за свої власні кошти і подарували це місту на постійній основі, щоб воно перебувало тут, або ми за своїм власним розсудом місто, громада, вирішили, де його перемістить. На сьогодні ми вирішили, що поки воно буде тут, тому що на квадраті фортепіано працюючи є, у нас в молодіжному просторі є. І позив молоді Переяслава саме був то, що він залишався на вулиці, а не в приміщенні, щоб молодь розвивалась, грала, влаштовувала тут концерти, заходи, івенти. І тому ми їх обов'язково підтримаємо, хай звертаються до нас, не соромляться. І ми його залишаємо тут на сьогодні і просимо всіх славутичан та гостей, будь ласка, не брудніть його, не ламайте, а розвивайтесь, отримуйте насолоду, грайте і знайте, що такі подарунки є, доброта людей є, і тому ось так. У складі Переяславської делегації був Ігор Янчук, голова громадської організації «Джем Толока», який є піаністом і композитором. Саме він цьогоріч був учасником перформансу в День Незалежності країни, супроводжуючи святкову постановку музичним вітанням у складі оркестру. Для учасників обміну Ігор дав невеличкий концерт, так би мовити, власноруч перевіривши якість звуку фортепіано. Впевнені, що ініціативу гри на вуличному фортепіано підтримують і славутичани. Воно вже чекає на всіх, хто товаришує з музичним інструментом. А незабаром оновиться і сам сіті-простір «Інлайт». І ми щиро віримо, що місту вдасться зберегти цю цікаву локацію, і вуличні концерти на Інлайті стануть невід'ємною частиною культурного життя міста. Молодіжний простір реалізує завжди низку заходів і проєктів, і зараз також має участь в великому проєкті, американський грант від IREX USA, це серйозний донор. Буде відновлюватись повністю молодіжний простір за рахунок цього проєкту, ремонт та закупівля всього необхідного для дозвілля. Всі секрети, які віддавати не буду, все побачите, будемо робити грандіозні відкриття, як можна так сказати, нове. Всю молодь запрошуємо, долучаємо до міста. І вже 25 вересня в рамках цього проєкту
Заїжджає команда «Будуємо Україну разом» з 25 вересня по 3 жовтня робити цю літню локацію InLight. Вони будуть її відновлювати, намагатися своїми силами, це волонтерська організація, побудувати ще такі сидіння, ліжачки, барну стійку, ну і все, що там вони зможуть, їх силах і їх фінансування. Ми їм вже запропонували, зв'язали, щоб вони зробили нам для фортепіано, раз воно нас з'явилось, будку таку затишну, щоб воно там йому не промокало, не капало, і зима так само. Можливо, навіть закриватись буде на ніч на замочок, ми ще це думаємо, щоб справді воно збереглось, хоч і є камера спостереження, але все рівно ми переживаємо. І ось так. Тому нам ще навіть інший проект додатково також допоможе з цим з'ясувати, як його зберегти. Тому, шановні словотичани та його гості, долучайтесь до нас, долучайтесь до проєкту, який заїжджає «Будуємо Україну разом» вже 25 вересня по 3 жовтня. Це заїзд волонтерів, які будуть тут цілими днями на цій локації будувати, майструвати. Ми також будемо завжди разом з ними і запрошуємо вас, всіх охочих, допомогти зробити наше місто разом краще.